Броварська бригада націоналістів відправилася на фронт боронити Україну. Бійців підготувала і спорядила міська організація «Свободи». Це вже четверта ротація добровольців у прифронтове село Піски. Саме там дислокується батальйон «Карпатська Січ», в якому вони й служитимуть. Броварська організація «Свободи» взагалі тут це дуже відома зараз організація, бо ще за часів Януковича ми тут трохи наводили кіпіш. Тут були у нас і судові справи, там було дуже багато чого. Було захист Віталія Запорожця, незаконні забудови Азаровим. Приймали дуже активну участь броварчані в особі Броварської «Свободи» на Майдані, блокпости ми тут ставили. До нас долучаються ті, хто по різних причинах не змог піти в Збройні Сили України. Хто по здоров'ю, по різних причинах. І всі хочуть закінчити перемогу на Червоній площі в Москві переможним парадом. Серед добровольців – люди різних професій, яких об'єднує любов до України. Націоналісти не чекають на повістки до військоматів, а самі йдуть на війну. Я працювала журналістом, здебільшого їздила в зону АТО, але бути журналістом мені там трохи ніяково. У мене батьки, з хлопцем я розійшлась, коли туди поїхала, бо він вважає, що це ненормально для дівчини, але я вважаю, що цілком нормально. Собака в мене ще тут, бультер'єр. Що таке? Друзі майже всі там. Якраз вчора чули, як мій редактор про це розповідав, він такий, я знав, що це відбудеться, просто я здивована, що так пізно прийшла. Він каже, що я завжди можу повернутися на роботу, він з розумінням ставиться, він сам хоче, просто він не може піти, наприклад, добровольцем, бо в нього діти. Я був після аварії, дуже сильно. Мені тервало ногу, я пішов на війну, я пішов за родину. Моя дочь підтримала те, що... Папа пішов на війну, тому що щоб тут не їздили там. Хотів піти на війну сильно. Там от дійсно друзів, настоящих і вірних знаходиш. Плечо к плечу, спина к спині, то воно дійсно дуже сильно ціниться. Екіпірування, їжу і навіть буржуйки зібрали містяни. Щовихідних на центральну площу до свободівського намету люди зносять найнеобхідніше для бійців. Хлопці не наївні, особливої допомоги від влади не чекають. Не за справку, не за гроші, вони воюють, але ми просимо допомоги у Авакова, у всієї Верховної Ради, щоб прийняли закон про добровольчі батальйони, тому що якщо не буде цього закону, то по суті буде гірше нам, буде гірше їм, тому що є патріотично налаштовані люди. Слава Україні! Героям слава! Все, по машині! По коням!